Скільки витрачає Хмельницька міська тергромада на допомогу ЗСУ та як долучається область до цього? 6 військових з Хмельниччини повернулись додому із російського полону. Де у Хмельницькій області розкинулось поле, яке називають французьким Провансом? Про події останніх 7 днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні «Хмельницький». Хмельницький у трійці лідерів серед обласних центрів за кількістю видатків на оборонну сферу у 2023 році. Такі дані наводять у UA War Infographics. Минулого року з бюджету нашої громади надали 1,5 мільярда гривень на допомогу ЗСУ. Це 37% від усього бюджету. Серед допомоги – субвенції на військові частини та спецпідрозділи для придбання ними обладнання та ремонт техніки, а також закупівля дронів та квадрокоптерів, комплектуючих для збору FPV-дронів. Долучаються до допомоги військовим і жителі міської тергромади. Так відшивати адаптивний одяг планують у Хмельницькому центрі професійно-технічної освіти сфери послуг. На це вони отримують гроші з міського бюджету за програмою «Бюджет участі». Бачите, зовні він як звичайний одяг, якщо ми не торкнемося цих липучок. Такий адаптивний одяг роблять у Хмельницькому центрі профтехосвіти сфери послуг під керівництвом майстрині виробничого навчання Тетяни Підгаєцької. Складається з футболки і шортів, тому що зараз, на даний момент, літо, адаптивний одяг різноплановий. Може бути і спортивний костюм, і штани, і піжама, і нижня спідня білизна. Адаптивний одяг у закладі з 22-го року періодично шиють для поранених бійців. Ці ж костюми зробили для цивільних цьогоріч у межах грантової програми для молоді «Апшифт», розповіла заступниця директора з навчально-виховної роботи Олена Загородня. Проект тривав лише 3 місяці. Зрозуміло, що велику кількість ми не могли пошити, це лише 100 комплектів. І це дало поштовх до того, щоб організувати такий проект, який би дав можливість нам на постійній основі займатися пошиттям адаптивного одягу для захисників і захисниць України. Проєкт назвали «Небайдуже» і подали до електронного сервісу «Бюджет участі» Хмельницької міської тергромади, де він, зі слів спеціалістки управління економіки Оксани Казмірчук, став одним із 16 переможців. Аби систематично шити адаптивний одяг для військових, потрібно додаткове швейне обладнання. Його, каже директорка Евеліна Царьова, планують купити за кошти, виділені на реалізацію проєкту. Це 347 тисяч гривень. Шитимуть одяг у позанавчальний час, зокрема, учні, які опановують професію швачка, кравець, закрійник в окремо виділеному під майстерню приміщенні. Студенти центру не перші, хто виготовляє адаптивний одяг. Спеціальне повсякденне вбрання для військових із пораненнями розробив в межах неприбуткового проєкту за грантові гроші і місцевий підприємець Дмитро Ковальчук спільно з науковцями Хмельницького національного університету. Шиють його з натуральних тканин з м'якими липучками для комфортного носіння і так, щоб не відрізнявся від звичайного. Щодо зручності радились із пораненими військовими. Благодійний фонд «Волонтери Поділля» повсякчас збирає гроші на запити військових. Кошти конвертують у запчастини на виготовлення FPV-дронів та батарей для них, комплектуючи для індивідуальних аптечок, автівки. Співпрацюють волонтери із міжнародними організаціями, завдяки чому отримують та передають далі гуманітарну допомогу, а також автомобілі для військових. Нагадаю, вчергове передали таких 15. Не залишаються осторонь допомоги і колишні військові, такі як Семен Курило. Тепер він майстер виробничого навчання, викладає в одному із професійних ліцеїв Хмельниччини, де почав працювати після поранення, втратив ногу. Після протезування опанував навички збирання дронів побратимам на фронт. Це дрон зі скидом, може нести як гранату, так і снаряд від РПГ. Колишній військовий, ветеран російсько-української війни, а тепер викладач професійного ліцею, 28-річний Семен Курило, у вільний від роботи час збирає дрони. Дуже багато підрозділів, їм требуються дрони, дрони-камікадзе, також дрони зі скидом, дуже багато дронів треба, але, на жаль, мало людей можуть опанувати цю технологію. Передав їх на фронт, каже, понад 70, і потреба в них є постійно. Ця теперішня війна, вона, скажуть, війна дронів, чи правда це? Це війна людей, але дрони дуже нам допомагають. Семен Курило розповідає, у війську з 2017-го від початку повномасштабного вторгнення захищав Україну, зокрема на Харківському напрямку, був на посаді зв'язківця, начальника радіостанції. У травні 2022 року, в день своєї ротації, розповідає Семен, потрапили під ворожий обстріл. Тоді, пригадує, один побратим загинув, інший, його кум, втратив ногу, як і сам Семен. Ветеран говорить, змушений був звільнитися з війська, бо тоді не було для нього відповідної посади. Адаптуватися до цивільного життя допомагала, каже, зокрема, підтримка рідних. Якщо людина настроїлась, що
вона буде далі жити, буде далі працювати. І ще, що саме найважливіше, це підтримка рідних. Тоді людина реалізує себе десь і буде допомагати. Зараз ветеран ходить на протезі. Отримав його, каже, в Україні безкоштовно, а побратим протезувався за кордоном. Семен Курило працює майстром виробничого навчання у професійному ліцеї. Продовжує допомагати фронту, бо вірить у перемогу України. Я б хотів побачити, коли відкриваю карту, що та от права сторона теж під флагом нашої рідної України. Рюкзаки для дронів почали виготовляти у Шепетівському професійному ліцеї. Це на додачу до подушок в окопи для військових. Матеріали купують за благодійні кошти. Вставляються, вже отак от кріпляться. Давайте другу полицю кріпляться. Отак от кріпляться полки. Цих полиць для дронів в рюкзаку буде 7, показує майстер виробничого навчання Шепетівського професійного ліцею Раїса Муравйова. У закладі, каже, їх шиють для військових, викладачі та учні. Якщо ми вже зробили розпит, прорахували, то полички вони вже можуть шити, вона по висоті вже готова, це буде до 90 см. Раїса Муравйова говорить, важить готовий рюкзак без наповнення трохи більше кілограма. Їх тільки починають виготовляти. Передали військовим перші 2 екземпляри. Хлопці дуже задоволені і попросили третю. Так, то це зараз якраз, ну, саме в процесі викроєні деталі, потихеньку ми заготовлюємо. Роблять 1-1.5 тижня. На полиці військові можуть помістити дрони і не тільки, каже Раїса Муравйова. Там кишеня для батареї, для зарядок, там, мабуть, для пультів. Вона може бути на 2 ручки, може бути з бретелями, як наплічник. Гроші на матеріали збирають вчителі та учні під час благодійних ярмарків, каже майстер. Волонтери ж дають тканину на подушки. Їх тут також військовим в окопи шиють учениці. Головне – знати правильні розміри швів, якою голкою потрібно шити, тому що фліс не всі голки візьмуть. Наповнюють залишками тканини та синтепоном. Загалом передали понад 100, розповідає майстер виробничого навчання Алла Печенюк. Вона має таку форму, що вона не котиться. І саме основне її те, що вона не спір'я, а тут у нас так само шматочки тканини, і вона виходить така більш і м'яка, і в той же час тримає форму. Раніше передавали подушки в госпіталі, зараз на фронт. Вона дуже зручна те, що от є 2 ручки, і можна, наприклад, потягнути сюди, десь сюди на бік. Вони собі десь до пояса на карабінчик прикололи, все. «Я тебе люблю, чекаю і дуже скучила», – промовила телефону мати військовослужбовця Богдана Цюпенка з села Кущівка Наркевицької тергромади Людмила. Коли 26 червня вперше за понад 2 роки почула його голос. Воїна повернули з російського полону під час обміну 25 червня. Я очікувала. Я сиділа, молила Бога, що от зараз подзвоню, от зараз подзвоню. І він почала першої ночі подзвонив. Перші емоції – мама, я живий, я обміняний, сльози в нього, в мене. Він відключився. На хвилин 3-2. Мам, все нормально, не плач, все буде добре. Ми скоро зустрінемося, все в нас буде добре. 25-річний Богдан Цюпенко служив у ЗСУ з 2019 року за контрактом. Повномасштабне вторгнення зустрів у Маріуполі. До російського полону потрапив з Азовсталі. Напередодні, пригадує мати, написав «Цілую, люблю всіх, я на трохи пропаду». Богдан – третя молодша дитина в родині. Нагадаю, під час обміну 25 червня з російського полону звільнили 90 людей, 6 захисників із Хмельниччини, повідомив на офіційному телеграм-каналі начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. З 20 до 80 рядків за 5 років зросло лавандове поле при в'їзді до городка. Розкинулось воно на землі комунальної власності громади. І доглядають насадження працівники різних підрозділів міськради та комунальних підприємств. Площа поля – майже гектар. Лаванду, яка відцвіла, переробляють та виробляють сувенірну продукцію. Це гідролат, який використовують у косметології, лавандові мішечки, букети. На полі створили фотозони. Відвідування безкоштовне. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках у соцмережах. Побачимось!